500 художників з усієї України брали безпосередньо участь в даному проєкті, в конкурсі. 8 тисяч респондентів вибрали ось це зображення. У нас є два номінали. Номінал F і номінал W. Номінал F – це безпосередньо для відправлень листів по Україні, а номінал W – відправлення листів за кордон. «Укрпошта» випустила нову марку тиражем 1 мільйон, на якій зображений український солдат, позаду нього корабель, а внизу надпис «Русський воєнний корабль, іди на…». Директор Хмельницької дирекції «Укрпошти» Микола Громов каже, погашення зробили у символічний день. 12 квітня Корольовим був спроєктований космічний корабель, який успішно потрапив до космосу. Відповідно, ми провели символізм і символічні паралелі. Тому, так як русський корабель був посланий дуже далеко, сьогодні ми також маємо видатного українця, який запустив космічні кораблі, і видатного українця, який запустив корабля-агресора дуже далеко. От тому відповідь сьогодні. Це загальноукраїнська акція рівно 12:30 по всій Україні, у всіх обласних центрах і в Києві також було проведено спецпогашення даної марки. Підписав і погасив марку сьогодні на кількох конвертах і заступник директора Державного історико-культурного заповідника Межибіж Ігор Западенко. Ці конверти будуть в фондах Державного історико-культурного заповідника Межибіж, Межибіжського замку. Замок – це музей історії бойових дій, це музей історії війни. І це теж частина війни. Це військовий артефакт. Те, що відбувається буквально зараз. Символічним є день, у який відбувається це спецпогачення. Коли російські ракети почали падати, влучати у Житомир, в тому числі, у місто Сергія Павловича Корольова, конструктора ракет, який вивів першу людину в космос, це показало всю божевільну суть тієї країни, тієї імперії, яка намагається нас подолати. За словами Миколи Громова, конверти із спеціально погашеною маркою можна буде використовувати для листування як по Україні, так і за кордон. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.